Мої вітання. Кореспонденти Суспільного продовжують інформувати про події вівторка, 25 лютого, в студії Оксана Страмнова. Сурдопереклад Аліни Краєвської. Коротко про головні теми випуску. Майже 70 дерев повалив вітер у Херсоні минулої доби. Зараз комунальники та служба МНС здолають наслідки негоди. Про це кореспондентам Суспільного розповів заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Володимир Чушак. Забезпечимо життєдіяльність доріг міста, щоб могли проїжджати транспорт. Потім фактично будуть забезпечуватися прибирання, то, що на сьогодні залишиться після стихії. На сьогодні в департаменті є підрядна організація, яка має спеціалізовану техніку та вишка, там грузовий транспорт тощо, і людей, які забезпечують, фахівців, які забезпечують видалення дерев. Прибирають повалені вітром дерева і рятувальники. Внаслідок негоди, яка трапилась 24 лютого на території області, 52 населених пунктів залишилось без електропостачання, повалено понад 50 дерев, 5 чоловік отримали травми, з них одна дитина, троє з них госпіталізовано. Підрозділи області виїжджали на ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій 57 раз, залучалось 15 одиниць техніки та 60 чоловік особового складу. На дитячий садочок школи гуманітарної праці у Херсоні впало дерево. Зараз його прибирають. Видно, що дерево пошкодило покрівлю. Коментувати, наскільки масштабні пошкодження та чи вплине це на навчальний процес, наші знімальні групи відмовились. Через сильний вітер, який вчора був у Херсоні, дерево впало на п'ятиповерхівку на вулиці Перекопській. Пошкоджено два балкони. Дерево застрягло на балконі другого поверху. Власниця квартири, пенсіонерка Світлана Клочко, мешкає із сином. Каже, не знає, що тепер робити. Були вдома. Були вдома, почули гуркіт. Навіть не думала, що це у мене. Думала, в сусіда щось. Вибігла, а воно бачите як? Балкон, скло, все повністю зруйновано. Друга квартира, в якій дерево, падаючи, пошкодило балкон, на п'ятому поверсі. Дивився, як вітер ганяє дерева. Став заповнювати книжку для комунальних послуг. Чую, вже шумить. Ось так все. Двері відчиняю, все пошкоджено. Ці всі дерева аварійні. Людмила Селіверстова вчора телефонувала до різних служб, щоб допомогли прибрати дерево. Ми дзвонили в МЧС. Ми телефонували до МНС 1580. Нам сказали, в них немає ніякої техніки. Дали нам номер телефону платної організації. Ми зателефонували туди. Нам теж нічим не змогли допомогти. Телефонували до поліції. Вони приїхали, повісили стрічку. Зараз звернулися до заступника міського голови з питань ЖКГ Олени Мазур. Ось надіслали машину. Нагадаємо, 24 лютого Херсонщиною пронеслась негода. Пориви вітру сягали 29 метрів на секунду. Внаслідок сильного вітру в різних районах Херсона повалило дерева, було пошкоджено електромережі, частково не працював електротранспорт, закрився аеропорт. За інформацією міськради, загалом у Херсоні впало 60 дерев. У Херсонобленерго повідомили, що по області знеструмлено 53 населені пункти. Синоптики попереджають, що 28 та 29 лютого на Херсонщину зайде наступний циклон, який принесе опади та пориви вітру до 30 метрів за секунду. Херсон долучився до всеукраїнської акції на підтримку регіонального суспільного мовника. О 13-й годині біля будівлі телерадіокомпанії «ЮА Херсон» зібралися близько 50 людей. Я вважаю, що прикордонний статус Херсонщини вимагає того, щоб ми могли швидко поширювати свою власну інформацію. Я дуже поважаю киян, я дуже ціную інші області, але оцей локальний патріотизм не має бути придушений заради якоїсь великої центральної мрії. Включення по 5 хвилин – це неприпустимо. Якщо ми хочемо йти до Європи, ми маємо оце от гасло децентралізації підтримати і дати можливість, щоб кожна маленька людина побачила себе по телебаченню, щоб вона могла сказати, розповісти про себе, щоб вона відчувала, що громаді важлива саме вона. Адже з цього і будується Україна. Віктор Тоцький, голова ОСББ, неодноразово брав участь у ефірах на телебаченні та радіо. Через соцмережі чоловік закликав прийти на акцію.
Я був серед тих голів ОСББ, яким місто дуже сильно заборгувало по теплим кредитам за минулий рік. І дякуючи в тому числі і нашим місцевим засобам масової інформації, ми врешті-решт отримали цю компенсацію, тому я через соціальні мережі запрошував всіх своїх колег, голів ОСББ, долучитися до підтримки нашого суспільного регіонального мовника. Олександр Голобородько, член спілки журналістів України, вважає, реформація, яка наразі відбувається у регіональних філіях суспільного мовника, призведе до їх закриття, що в свою чергу, каже чоловік, негативно вплине на підготовку майбутніх журналістів. Техніка, база, все є, земля, споруди. Це, я думаю, буде певне зацікавлення. А одна-півтори години на добу – це фактично знищення Херсонської філії. Фактично підривається і база під навчальні програми нашого вишу, університету, де є факультет журналістики. На мовчазну акцію протесту вийшли працівники ЮА «Херсон». В чому виникло питання? Що скоро, ну, скорочення, бачите, що говорять, що як такого мова про скорочення не йде, йде реорганізація так звана, але що буде в подальшому? Зараз працює близько 90 людей, буде близько 45-46 людей. Відповідно, половина скорочується, закривається ранкове шоу, радіо. Скільки на радіо залишиться людей? Троє, зараз 12-14. Менеджерка філії Оксана Шило говорить, наразі відбувається трансформація телекомпанії. Про скорочення штату не йдеться. Наразі не маємо жодних ні документів, ні розпоряджень, ні якихось там службових записок чи інших документів, які б нам давали розуміти, що буде скорочення на філії. Навпаки, у цьому році на філію збільшено фінансування порівняно з минулим роком на 35%. Ну, то про яке скорочення ми можемо казати там контенту і більше. Так, це відбувається трансформація. Створюються зараз нові відділи, які будуть працювати так само у структурі ПАТ НСТУ по усіх філіях. Мовлення у нас на сьогоднішній день і радіо, і телебачення 3 години 10 хвилин регіонального контенту. У майбутньому, у новому телевізійному і радійному сезоні планується збільшити навпаки мовлення до 4 годин і трохи більше. Владислав Буркацький працює на телебаченні понад 30 років. Поки, говорить, попередження про скорочення не отримував. У нас ще ніхто не підписував заяву про скорочення. Поки про скорочення не йдеться. Ми сюди вийшли просто показати, що нам не байдуже до майбутнього нашого та наших дітей. Якщо ми отримаємо, вибачте, це не одна чи дві людини, а 50% попередження про скорочення, то ми поїдемо до Києва. Працівники телекомпанії підготували відкритого листа голові наглядової ради Світлані Остапі. Від дирекції ПАТ НСТУ сьогоднішню акцію прокоментував Микола Чернотицький. Рішення про майбутнє скорочення поки не прийнято. Є тільки рішення про те, що ми маємо реалізовувати концепцію, і вона, передусім, там буде відбуватися певні трансформації. Чи буде зменшення кількості співробітників? Так, в подальшому це можливо. Але це довга, достатня перспектива, біля року. Жоден з 24 регіональних каналів не зникає. Вони залишаються, вони співпрацюють. Ми наразі робимо трансформацію для того, щоб поліпшити наш контент. На радіо ми посилюємо наші сильніші регіональні влітки, де нас краще слухають, і прибираємо там, де гірше, в регіонах, для того, щоб там залишалося контент українського радіо центральний. Аліна Олефір, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. Нагадаємо, концепцію регіонального мовлення ПАТ НСТУ на 2020-2021 роки розробила генеральна продюсерка напряму дирекції регіонального мовлення Марія Фрей. Член правління НСТУ Микола Чернотицький презентував її наглядовій раді на засіданні 2 грудня 2019 року. У концепції описані основні засади, аналіз регіонального мовлення, структура та завдання регіонального мовлення НСТУ, контент та аудиторія, інтеграція регіонального мовлення у загальну систему ПАТ НСТУ. Сімдесят учасників з більш ніж 20 дошкільних закладів взяли участь у 2-му міському фестивалі «Літературні намистинки». Мета заходу, розповіла Ольга Солдат, формування у дітей мовленевих вмінь та навичок.
Це можливість дітям показати свою творчість, свої вміння. Ми дали дітям можливість поспілкуватися, бо аналізуючи роботу в дошкільних закладах, якось діти дуже чомусь мало спілкувалися, дуже не так було розвинуте їхнє мовленеве спілкування. Тому ми вирішили започаткувати саме цей конкурс «Літературні намистинки», щоб діти могли висловити свої почуття через мову. Повний сюжет Аліни Оліфєр дивіться у наступному випуску новин. А поки що це всі новини. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах та канал в Ютубі. Слухайте Українське радіо Херсон. А також заходьте на наш сайт КС Суспільне медіа. Далі на вас чекає прогноз погоди. Побачимось о 19:00.